Шановні одесити, в зв'язку з підвищенням середньодобової температури, а також з відсутністю лімітів на квітень місяць цього року, опалювальний сезон в місті Одеса припиняється з 1 квітня. Також, користуючись нагодою, нагадую, що у проміжок між часом до настання нового опалювального сезону вам будуть надходити квитанції з нарахуванням абонентської плати. Вона буде відрізнятись в залежності від того, чи є в вашому будинку прилад обліку або немає. Також звертаюся з проханням все ж таки за можливості погасити ті борги, які накопились за період цього опалювального сезону до настання нового. Це дасть змогу нашому підприємству підготуватись до нового опалювального сезону, а також вчасно і стало його розпочати. Дякую.